Українські прикордонники можуть застосовувати зброю. Сьогодні набув чинності відповідний закон. Не дозволити Москві використовувати газ як політичну зброю. ЄС хоче радикально переглянути свої енергетичні ринки. Відмінник з України. Павло Лейсі став найкращим іноземним студентом Британської королівської академії сухопутних військ. Новини на Інтерію. Олександр Васильченко. Добрий день. Знайомство з новим канцлером Німеччини і розмова з президентом Франції. Сьогодні Володимир Зеленський має зустрітися з Олафом Шольцем та Еммануелем Макроном. Спілкування лідерів відбудеться у Брюсселі перед початком саміту «Східне партнерство». Говоритимуть, зокрема, про виконання мінських угод і скупчення російських військ уздовж українських кордонів. Також на полях саміту Зеленський уже завтра зустрінеться з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Вашингтоні вважає добрим знаком дипломатичну взаємодію щодо України. Речниця Білого Дому Джен Псакі зазначила, що Сполучені Штати шукають, як продовжити дипломатичні дискусії з Україною, Росією і європейськими партнерами. Однак чітко вказують Кремлю на наслідки у разі погіршення ситуації. За словами Псакі, напередодні до Москви прибула помічниця держсекретаря Карен Донфрінд. Зокрема, має з'ясувати, чи серйозно Росія ставиться до виконання зобов'язань в рамках Мінських угод. Тим часом у Капітолії закликають повернути до оборонного бюджету санкції проти Північного потоку. Два тиждень тому проєкт закону вже підтримала Палата представників, а нині очікується голосування у Сенаті. Республіканець Тед Круз пропонує додати положення про санкції, інакше його політсила і далі блокуватиме призначення американських послів у низці країн. Цієї ночі на Донбасі поранили українського військового. Бійця ушпиталили у стані середньої тяжкості. За добу противник 7 разів відкривав вогонь по укріпленнях армійців. Застосовував і заборонені калібри. Зокрема, з гранатометів і кулеметів ворог цілив по околицях Старогнатівки і Водяного, а біля Гранітного та Авдіївки незаконні формування били зі 120-х мінометів. Під обстріл потрапила наша знімальна група. Репортаж Ігоря Левенка. Холодно і вогко, а пейзажі довкола виразніші за фільми про апокаліпсис. Авдіївська так звана промка. Скрізь суцільні руїни, місце, де восьмий рік не вщухають бої. Всюди, скрізь просто можна. Куди не кинь, куди не глянь. Всюди такі от гільзи, осколки. Ось такі речі взагалі краще не чіпати. І головне на них не наступити. От я не знаю, скільки має минути років, аби ось ця вся мертва територія оживилася. Армійці застерігають, це не декорації для кіно, тут дублів не буде. Стріляють, все що рухається. От вони побачили якийсь рух, можуть прострілити. Ну, буває, що йдеш. От було таке, що там де-то більш-менш в тиловій зоні, ми там заготовкою дров, приміром, займаємося. Почули роботу бензопили, обстріляли. Зараз на вогневих позиціях стоять наші десантники, і справ у них вистачає. Нині відносно тихо, а щойно смеркнеться, бійці мобілізуються. Вони використовують снайперів, використовують безпілотні літальні апарати, якийсь непонятний вогонь, щоб виманити нас, щоб ми на це реагували. У супротивника це вже як за правило, саме коли темно і спостерігачі не працюють. Цілковитої тиші не було жодної доби. Нерідко армійці чують, як на протилежному боці відбуваються гулянки. Якби не росіяни, вони б розбіглися б. Просто-напросто спилися б і розбіглися. Інформацію про те, що ворог із півночі може поперти, десантники сприймають скептично. Які втрати будуть 20-кратному розмірі, то це не буде вигодно для них. Ви впевнені в тому, да, що буде? На 100%. Переможний марш може бути на Донбас-арені наш. І хлопці впевнені, це неодмінно станеться. А поки що війна триває. Ну от, Авдіївська промзона – місце, де тиша буває вельми оманливою. І до того треба бути готовим. Тут скрізь, бачите, скрізь немає жодного живого місця. І от зараз ми йшли, було все спокійно, тихо, і ворог починає обстрілювати. Двох прилетів, скоріше всього, тому що було чутно виход, хлопок і взрив. Із Донецької області. Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер».
Зброю та бойову техніку тепер можуть використовувати українські прикордонники. Сьогодні набув чинності відповідний закон. Його Верховна Рада ухвалила 18 листопада через мігрантську кризу на білорусько-польському кордоні. Зміни дозволяють охоронцям рубежів застосовувати силу, кайданки, спецзасоби на кшталт газових балончиків чи пристроїв світлозвукової дії, а ще вогнепальну зброю у разі загострення ситуації на кордоні. До 12 років тюрми за заклик до санкцій. Олександр Лукашенко напередодні підписав закон про зміну Кримінального кодексу Республіки Білорусь. Своїми правками самопроголошений президент запровадив кримінальну відповідальність за висловлювання білорусів щодо обмежень. Найменший строк за ґратами, а це 6 років, загрожує за звернення до пересічних громадян, 10 років за заклик до інших держав чи міжнародних організацій, найсуворіше покарання 12 років в'язниці, якщо запровадити санкції вимагав білоруський високопосадовець, і це спрацювало. Наприклад, призвело до обмеження торгівлі чи санкцій щодо підприємств. Хотів бути президентом Білорусі, отримав 18 років колонії посиленого режиму. Суд у Гомелі виніс вирок опозиціонерові Сергію Тихановському. Максимальний термін. Отримали покарання й інші політичні в'язні, які наважилися на протест. На рішення суду відреагувала дружина Сергія Світлана Тихановська, Владислав Політ. Розкаже і про реакцію, і про судове засідання. Год, 20, 100 літ. Це ненормально. Это незаконно. И это не то, з чим можна мілитися. Так, білоруська опозиціонерка Світлана Тихановська відреагувала на вирок своєму чоловікові та водночас популярному в Білорусі блогеру Сергію. У зверненні до краян Тихановська заявила, рішення Гомельського суду не визнає. Я записую це відео до об'явлення так називаємого приговору Сергію. А я буду продовжувати захищати чоловіка, которого люблю і который став лідером для мільйонів білорусів. Головний фігурант так званої справи Тихановського отримав 18 років ув'язнення. До того ж у колонії посиленого режиму. Інших 5 підсудних теж відправили за грати. Політик Микола Статкевич, який балотувався на посаду президента Білорусі ще в 2010-му, отримав 14 років колонії. Оператор ютуб-каналу Сергія Тихановського «Країна для життя» Артем Саков і модератор цього ж проєкту в соцмережах Дмитро Попов по 16 років. Блогери Віктор Лосік і Володимир Циганович проведуть у колонії 15 років. Судді засідали в закритому режимі на території Гомельського СІЗО. Фактично фігурантів справи звинуватили в підготовці та розпалюванні масових заворушень. Після оголошення вироку адвокати запевнили, що його оскаржуватимуть. Боротися пообіцяла і Світлана Тихановська. Я не плакатиму і не панікуватиму, у мене на це немає часу. Тут постає лише одне запитання, що ми можемо зробити і скільки ще потрібно доказів, аби показати людям, що насправді коїться в Білорусі. І не лише з моїм чоловіком, а й з тисячами інших людей. 42-річний Сергій Тихановський почав вести ютуб-канал «Країна для життя» навесні 2019-го. Говорив про корупцію в Білорусі, свавілля чиновників та настрої людей. До прикладу, ось це відео стало чи не найпопулярнішим на його каналі. Я смотрела теж передачі. Ви говорите, а кого можна, крім Лукашенка? Извините, любого можна. У нас много достойних людей. Не всі уїхали. Сергій Тихановський планував балотуватися на торічних серпневих виборах президента Білорусі. Проте в травні 2020-го його заарештували. Через те свою кандидатуру в президенти Білорусі висунула його дружина Світлана Тихановська. Однак за версією білоруської ЦВК переміг Лукашенко. Ані Захід, ані сама Тихановська результатів голосування не визнали, заявивши про фальсифікації. Із вимогою відставки Лукашенка згодом десятки тисяч білорусів по всій країні вийшли на протести та страйки, які силовики зрештою придушили. Владислав Політ, телеканал Інтер. Дві області, Вінницька та Хмельницька, вийшли із червоної карантинної зони, але загалом коронавірус в Україні не відступає. Минулої доби зафіксували 8100 нових заражень. Це найбільше, ніж було в понеділок. 356 людей померли. Найгірша ситуація у Києві, на Полтавщині, Донеччині і Запоріжжі.
Доброю новиною можна вважати те, що кількість вакцинованих стабільно зростає. Повну імунізацію мають вже 12 мільйонів 640 тисяч громадян. Ковід-штам Омікрон виявили вже в 77 країнах світу. ВОЗ заявляє, цей варіант коронавірусу поширюється рекордними темпами. І навіть якщо Омікрон викликає легший перебіг захворювання порівняно з Дельтою, його висока заразність може призвести до чергового перенавантаження систем охорони здоров'я. Тим часом у компанії Moderna попереджають, Омікрон та Дельта можуть створити нову мутацію. Люди з ослабленим імунітетом здатні інфікуватися відразу двома штамами. Якщо обидва вразять одну і ту саму клітину, з'явиться найнебезпечніший різновид коронавірусу. А в Південному Судані від невідомої хвороби померли близько сотні людей. Всесвітня організація охорони здоров'я направила до країни групу швидкого реагування. Спалах зафіксували ще минулого тижня в місті Фангак. Померлих перевірили на холеру, однак результати тестів виявилися негативними. Наразі населений пункт недоступний по суходолу через повінь, тож команда ВОЗ діставатиметься туди гелікоптером. Взяли штурмом столичні правоохоронці, схопили чоловіка, який напередодні влаштував стрілянину у Вишневому. Йому не сподобалися комунальники, які працювали біля будинку. Тож він вийшов з пістолетом і кілька разів вистрілив. Потім замкнувся у квартирі. На місці інциденту прибув спецпідрозділ «Корт». Здаватися стрілець не хотів, тож силовики вирішили штурмувати помешкання. Щоправда, коли увірвалися до квартири, чоловік уже не пручався, а зброю викинув у вікно. Поки що справу порушили за статтею хуліганства. Двоє людей залишаються у лікарні після вибуху газу у житловому будинку Львова. У 67-річної жінки 25% опіків тіла, також у відділенні її племінник. Це мешканці квартири, де рвонуло. Ще одного потерпілого вже виписали. Христина Гашенко продовжить. У центрі термічної травми пенсіонерка Юлія Дмитрівна. У жінки 25% опіків тіла, пошкоджені руки та тулуб. А ще пацієнтка добряче надихалась щадного газу. Я забігала, в мене стіча в хаті згоріла. Я хотіла вибігти, бо так попеклася, не встигла нічого взяти, ні документи, ні телефони. Перед самим вибухом пенсіонерка почула якийсь звук у газовій колонці. Попросила, щоб племінник перекрив газ. Колонка пахкає, ну, типу, загорілася. Я пішов, ключ взяв і пробував ще раз відкрити, і воно зірвалося. І все, я відлетів. Після вибуху почалась пожежа, і квартира пані Юлії вигоріла дощенту. Постраждали іще два сусідні помешкання. Згоріло і перекриття між другим і третім поверхами. Дивіться, вон там сквозна діра, стеклопакети треба всі міняти. Ремонт треба робити. У момент вибуху в горішній квартирі нікого не було, люди були на роботі. Там нема що спасати, в принципі. Удар пішов наверх, і воно дало, і лишилося без нічого. Тож наразі жінка із рідними переселилась до батьків. Інші власники 10 квартир залишились вдома. Попередня причина вибуху – необережне поводження із газовими приладами, кажуть у міськраді. Я думаю, що власне комісія і слідчі органи з'ясують, хто приходив, хто ремонтував. І власне оці всі питання будуть встановлюватися слідчими органами. Будівельники розпочнуть аварійні роботи, відновлять перекриття та перегородки між кімнатами, а також встановлять вікна. Усе це за гроші із резервного фонду міського бюджету. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львів. Винуватцю аварії в Луцьку напередодні обирали запобіжний захід. Нагадаю, у неділю 16-річний хлопець узяв ключі від машини відчима і поїхав із друзями кататися вулицями міста. Поліцейські спробували зупинити автівку, але водій додав газу і влетів у натовп. Лише дивом ніхто не загинув. Мої колеги знають більше подробиць. Луцький міськрайонний суд. На лаві підсудних 16-річний хлопець, який збив людей на пішохідному переході. До судової зали його привезли в кайданках. Прокурор просить цілодобовий домашній арешт. Зважаючи на те, що особа підозрювана, він є неповнолітній, позитивно характеризується за місцем навчання і проживання, раніше до кримінальної відповідальності не притягався, підстав для обрання його найважчого запобіжного заходу у воді тримання під вартою наразі немає. Хлопця звати Дмитро. Він із мамою та відчимом живе в одному із спальних районів Луцька. Сусіди кажуть, ніколи не бачили, що підліток сам сідав за кермо. Ні, не брав, не бачив я. Вона стояла довго.
бо батько за границею трошки працював. А вона стояла, я не знаю, він права має чи не має, і вміє він водити чи не вміє. Дмитро та його друзі, які були з ним у машині, навчаються в місцевому училищі на першому курсі. Я дуже в шоці від того всього, що сталося, тому що це, ну, учні, як би вам сказати, ну, середні, ну, не ідеали, ну, не самі гірші. Що було одразу після аварії і як затримували, Дмитро не пам'ятає. Я цього точно не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що тільки вже лежав біля машини, на страшного аму був. У мене сумніки не від ДТП. Із журналістами хлопець спілкуватися відмовився. Натомість його мати каже, із сином після арешту поговорити не дозволили. Я не наймаю йому адвокатів. Він буде мати те, що він заслужив. Він відсидить, він вийде. А мені, як мамі, як людині, як жінці, мені з цим треба буде жити все життя. Я не хотіла, я сама живу, не знаю, на якому світі. На суд прийшла одна з потерпілих. Вікторія каже, хотіла подивитися в очі тому, хто на неї наїхав. У неї травма ноги. Я дуже хочу, щоб особа, от бачу, він навіть на мене дивиться, напевно, трошки може згадує. Дуже хочу, щоб ця особа відповіла за свої діяння. Запобіжний захід – 2 місяці цілодобового домашнього арешту з правом відвідувати навчання. Загалом же хлопцеві загрожує до 8 років за ґратами. Найважча жертва цієї ДТП – 39-річна жінка та її 5-річний син. Вони зараз у лікарні. Медики запевняють, роблять усе можливе, але пацієнтка досі не опритомніла. Містяни збирають кошти на її лікування. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Луцьк. В Україні треба відновити довіру суспільства до судової системи. На цьому наголосив Володимир Зеленський під час урочистої церемонії складання присяги новопризначених служителів Феміди. Президент закликав нових суддів долучатися до реформи, що нині триває. Треба будувати новий суд. Суд в цілому. Суд, якому люди, наше суспільство, кожен з нас довіряє. Суд, який поважають. Суд, який є прикладом. Щоб так казали, всеукраїнський суд, якому всі вірять, довіряють. Автомобілі швидкої в переметах, сотні знеструмлених сіл, повалені дерева, а ще сотні автівок, які годинами не можуть зрушити з місця. І все через негоду. Захід України засипає снігом. Рятувальники не встигають допомогти усім, хто цього потребує. І потепління годі чекати, кажуть синоптики. Мої колеги розкажуть більше. Через снігопад і нерозчищені дороги водіям на Львівщині доводилося по кілька годин стояти в заторах на морозі. У переметах застрягали ваговози і швидкі. Від Стрия на долину зараз ось так. Нічого не рухається вгору. Через налипання снігу і сильний вітер в області без світла залишилося близько сотні селищ, переважно в горах. Сніжить і на Прикарпатті, найбільше на гірських перевалах. Із 7:00 вечора до 9:00 ранку рух ваговозів на трасах обмежували. Снігопади додали роботи рятувальникам. Їм довелося витягати із заметів автівки, а ще розчищати дороги. Найбільше виїздів це було для надання допомоги по розчищенню доріг від повалених дерев, які не витримали опадів, сильних опадів у вигляді снігу, а також вітру. Усю ніч рятували водіїв зі снігового полону і на Рівненщині. В одному із сіл фельдшеру довелося йти до хворого пішки, бо його авто не могло проїхати через замети. І такі випадки не поодинокі. Зокрема, снігових заметів рятувальники за допомогою важкої інженерної спецтехніки вивільнили карету швидкої медичної допомоги, що перевозило важкохворого чоловіка, шкільний автобус та 13 вантажних автомобілів. Складно було проїхати і в самому Рівному. Там під навалою снігу валилися дерева, іноді просто на автівки. Обійшлося без жертв. Шляховики усю ніч чистили проїзди, посипали дороги сіллю. Синоптики ж попереджають, розслаблятися не варто. Складні умови триматимуться надалі. Снігу досипатиме ще. До того ж, слід очікувати температурних гойдалок. Тож надзвичайники просять водіїв бути максимально обережними і без нагальної потреби не виїжджати. Жанна Дучак, Христина Гашенко, Сніжана Сидорук, Юрій Голубінка, Зіновій Автонас, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер».
Заборонити довгострокові газові контракти з Росією після 2049 року. Таке пропонує зробити у Єврокомісії. ЄС хоче радикально переглянути свої енергетичні ринки, адже цієї зими у країнах Європи можуть спостерігатися рекордні ціни на тлі гострого дефіциту блакитного палива. Водночас у Євросоюзі впевнені, відсутність довготривалих контрактів допоможе ефективніше реагувати на енергетичні кризи і не дозволить Москві використовувати газ як політичну зброю. Ціна на газ в Європі просто зараз б'є рекорди. Вартість січневих газових ф'ючерсів на лондонській біржі ICE з початку дня сягнула 1505 доларів за одну тисячу кубометрів. Це абсолютний рекорд останніх місяців, а спровокувала його заява очільниці німецького МЗС. Мовляв, «Північний потік-2» не можна запускати через його невідповідність правилам ЄС. Водночас блок входить у зиму з найнижчим за останні 10 років запасами газу. Міхаїл Саакашвілі може стати інвалідом. Таке заявив лікар-невролог медичного центру «Емпатія» Отар Таїдзе. За його словами, третій президент Грузії страждає на енцефалопатію Верніке. Якщо виникне загострення, це може закінчитися інвалідністю. Медичний центр «Емпатія» звернувся до кількох іноземних клінік щодо лікування політика. Проти громадянина України Міхаїла Саакашвілі у Грузії відкрито кілька кримінальних проваджень. Своє затримання екс-президент вважає незаконним, а звинувачення сфабрикованими. Він навчається у Королівській академії сухопутних військ у Великій Британії, і його визнали найкращим іноземним студентом. Українець Павло Лейсі отримав неабияку нагороду «Міжнародний меч» та ще й із рук принцеси. Як хлопцю вдалося досягти визнання і як його вітали на батьківщині? Карина Вакарєва зустріла Павла в аеропорту та записала ексклюзивне інтерв'ю. Зона прильоту. На табло літак із британського Лутона прибув до України. Сотні пасажирів, а серед них – Павло Лейсі. Хлопця зустрічає найрідніша людина – мама. Упродовж року Павло навчався в Королівській академії сухопутних військ у Великій Британії. І ось тепер повернувся додому. Та ще й не з порожніми руками, а з особливою відзнакою. Міжнародний меч. Її вручають найкращим іноземним студентам. Officer cadet Павло Лейсі, from Ukraine. Таке іменне гравіювання тепер прикрашає шаблю майбутнього офіцера. Її Павло отримав із рук королівської високості принцеси Анни. На запитання, що для нього означає ця нагорода, відповів. По телебаченню, по радіо Британії транслювали, що українець переміг інтернаціональний меч. Вона якоби надихатиме майбутнє покоління вчити англійську, бути кращим, ніж вони можуть бути. Хлопець навчається на третьому курсі Львівської академії сухопутних військ. Досвідом, що здобув за кордоном, планує поділитися з побратимами. Британська армія – це інша стройова підготовка, інші види зброєння, інші види, я б сказав, навіть їжі. Перші 5 тижнів нас навчали, як стріляти, як заправляти ліжко, як чистити взуття. Там. Навчання в Королівській академії коштує недешево. Витрати на житло, їжу та обмундирування взяла на себе Велика Британія. Аби потрапити до лав кадетів, юнак займався спортом і старанно навчався. У соцмережах Павла вже привітали українські військовики. Військові аташе мене привітали, які були в Лондоні, та військові аташе, які в Україні. Дуже багато постів в Фейсбуці також бачив, але дуже приємно. На батьківщині хлопця вже впізнають. Дехто навіть підходив сфотографуватися. Після короткої відпустки Павло хоче повернутися до навчання. Далі в планах отримати офіцерське звання. Карина Вакарєва, Василь Сініцин, телеканал «Інтер». Уперше поліцію Нью-Йорка очолить жінка. Новообраний мер міста Ерік Адамс призначив на посаду 49-річну Кішант Сьюел. У правоохоронних органах працює вже чверть століття і до підвищення очолювала детективний підрозділ округу Нассау, що у штаті Нью-Йорк. Тоді вона керувала кількома сотнями поліцейських, а нині її підпорядковуватимуться 52 тисячі копів.
Я виросла в Квінці. Це моє місто, і я готова стати до роботи. Почуваюся впевнено. Ми зосередимося на жорстоких злочинах. Також плануємо оцінити роботу попереднього складу департаменту та з'ясувати, які ініціативи працюють, а які ні. Це наш пріоритет. Мальта першою в ЄС декриміналізувала виробництво та зберігання марихуани для власних потреб. Відповідний закон схвалив парламент. Документ дозволяє жителям країни вирощувати по 4 кущі канабісу і носити при собі до 7 грамів речовини. Тим, у кого виявлять більше, загрожує 100 євро штрафу, а за куріння у громадських місцях – до 500 євро. Також закон передбачає створення спілок для продажу готового канабісу. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.